Річниця виходу з пекла, заяви, дороги та виставки. Так минає ще один тиждень. В ефірі М-студіо підсумкова програма «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у програмі мої колеги розкажуть про таке. Вихід з Дебальцева. Залізна, 128 бригада. Дороги, якими їздимо, є гроші, нема якості, нема грошей, нема доріг. Побудувати дамбу. Коли закарпатці почуватимуться в безпеці? Замкнене коло. Жінка, що за документами? Здорова, насправді є інвалідом. Що робити? Лавину небезпечно. Будьте обережні в горах. Також про те, що в Хусті Закарпатський обласний театр представив першу виставу про те, кого із хабарників затримали в області на цьому тижні. Про що заявляють підприємці? Для чого на Закарпаття приїжджала дружина президента та скільки закарпатців? Зізнались в тому, що вже з початку року є офіційними мільйонерами. Про це все дивіться у подробицях вже за мить. У ці дні згадуємо та віддаємо шану героям залізної 128-ї Закарпатської бригади. Під час боїв на Дебальцівському плацдармі з 18 січня по 18 лютого загинуло 179 українських військових. 110 потрапили в полон, 81 зник безвісти. На 2,5 тисячі українських військових тоді були кинуті 15-17 тисяч особового складу ворога. 18 лютого – третя річниця завершення бойових дій на сході України в ході зимової кампанії 2014-15 років на Дебальцівському плацдармі та планового відходу військ з району міста Дебальцеве. В січні-лютому 2015-го там відбулася головна битва між українською армією та російсько-терористичними військами. Підрозділи 128-ї Закарпатської бригади з вересня 2014-го захищали цей плацдарм. Після всіх подій Закарпатську 128-му бригаду назвали «Залізною». За бої в районі Дебальцево державними нагородами України відзначені 379 військових, в тому числі посмертно 136. Нагородами Міністерства оборони і Генерального штабу Збройних сил України ще 450 бійців. Міністерство закордонних справ України заявляє, що Росія за 3 роки не виконала жодного пункту комплексу заходів Мінських домовленостей, що вказує на те, що Російській Федерації потрібна війна і дестабілізація в Україні. Кабінет міністрів України затвердив річну національну програму під егідою Комісії Україна-НАТО на 2018 рік. Цей документ є основним стратегічним документом планування внутрішньодержавних реформ у контексті взаємодії України з Північно-Атлантичним альянсом. Мета цієї взаємодії – підготовка до набуття членства у НАТО. Президент України Петро Порошенко на 54-й Мюнхенській конференції з безпеки наголосив, що Російська Федерація не прийшла в Крим для захисту прав та свобод людей. Вони порушуються всюди, де присутня Росія і найбільш брутально по відношенню до кримських татар. Цитую, однак не Україна є ціллю Росії. Росія має іншу мету, її мета полягає в задоволенні амбіцій Кремля та помста за найбільшу катастрофу ХХ століття, як Путін охарактеризував розпад Радянського Союзу. Петро Порошенко наголосив, що Україна, як ніхто інший, добре знайомий з московською гібридною тактикою, вважає, що Росія вже почала світову війну нового типу. Порошенко звернув увагу на те, що методи гібридної війни, випробувані російським керівництвом в Україні, наразі використовуються і в інших регіонах світу. І до інших подій. На цьому тижні дружина президента України відвідала з робочим візитом Закарпаття. Йшлося про відкриття Центру інклюзивної освіти. Мар'яна Мартин продовжить. Мій тато, він теж там був, він захищав Україну 2 рази. Він зараз вдома, живий, здоровий, я цьому дуже рада. Я живу прямо коло воєнної частини. Я часто там бував з татом, він мені показував. І бачив часто, як від'їжджають солдати на війну. Я хотів би, щоб був мир в всьому світі. Учні Ужгородської ЗОШ номер 20 стали 19-ми в Україні, хто залишив свої побажання у книзі миру. Видання, наповнене світлинами радісних дітей та найщирішими їхніми побажаннями, привезла до області перша леді країни. Сини нашої вітчизни пішли захищати цілісність і кордони нашої держави. І вони йшли туди саме тому, що вони любили Україну і вони не могли залишатись осторонь. Вони знали, для кого вони це роблять, кого вони захищають, це вас, своїх дітей, щоб подарувати їм мирне майбутнє. І я впевнена, що ви саме дуже горді своїми батьками, правда?
ви їх дуже любите, пишаєтесь, правда? Ось така книжка, яку ми започаткували, це мої діти сидять на цій фотокарті. Тут ось дітки, бачите. Книга миру – це національний проект, покликаний вустами дітей говорити про мир. Дружина президента переконана, саме дитячі побажання найщиріші і ті, що допоможуть здолати війну. Заповнили книгу діти учасників АТО, що навчаються у школі. У ліцеї «Лідер» нині вчаться і 25 дітей з особливими потребами. Зустріч з особливими дітками стала наступною для Марини Порошенко. Тут добрий нас... Дружина президента розповіла, більше всього на світі любить дітей, тож переконана, всі вони мають право на належне здобуття освіти. Тож чи не найважливішою місією в Ужгороді для першої леді стало відкриття разом із керівниками краю першого інклюзивно-ресурсного центру освіти на Закарпатті. Відповідно до типового положення про інклюзивно-ресурсний центр, сесія Ужгородської міської ради своєчасно виділила приміщення, кошти на ремонт, на обладнання. Шляхом конкурсного відбору призначено директора центру Ірина Миколаївна. Центр відкрили на вулиці 8 березня. Основна мета проекту – реабілітація дітей до 18 років з обмеженими можливостями. Заклад оснащений усім необхідним. Тут ігрові кімнати, навчальні, кабінет лікувальної фізкультури. Кабінет лікувальної фізкультури. Зроблено так і в вигляді спортивного залу, щоб дітки могли перебувати на гірку, спускатися з гірки. З особливими дітьми працюватимуть педагоги, що надаватимуть послуги колекційної роботи. Керівники нововідкритого центру кажуть, питання створення подібного закладу на часі давно, адже таких дітей у місті чимало. Повністю зроблено? Так, ми повністю зроблено ремонт, повністю облаштовані кімнати. Звичайно, по можливості ми будемо ще облаштовувати кімнати для дітей за потребою дитини. Для міста Ужгорода це актуальне досить питання і величезна потреба у нас є, тому що у нас досить багато дітей зі статусом. Марина Порошенко висловила сподівання, що дітям, які згодом навчатимуться у новому закладі, тут буде комфортно та затишно. Однак варто додати, робота зі створення подібних центрів в області продовжиться. Принаймні, це передбачає меморандум про приєднання регіону до національного проєкту благодійного фонду Порошенка «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації», який підписав голова ОДА та дружина президента. А потім ви вже з керівництвом з місцевого самоврядування. Проєкт існує та успішно впроваджується уже протягом 3 років. Закарпаття стало 11-ю областю, що доєдналася офіційно. Після підписання меморандуму Марина Порошенко передала Геннадію Москалю типові проекти, розроблені фондом. Зустрілася Марина Порошенко із представниками органів місцевого самоврядування. Знову ж таки, із питань створення інклюзивно-ресурсних центрів. Дружина президента наголосила, наразі у Закарпатській області працює 141 інклюзивна школа, де навчається 298 учнів з особливими освітніми потребами. Але інклюзивною освітою охоплені близько 1,5% особливих дітей Закарпаття. А як висновок, підписано ще один відповідний меморандум. Це 18 ОТГ і районних центрів, які взяли на себе зобов'язання вже 1 вересня відкрити двері інклюзивно-ресурсних центрів для дітей з особливими освітніми потребами. Відвідала Марина Порошенко і замок у Невицькому. Зі зведених колись 4 башт залишилася лише одна. Повсюди таблички «Аварійно небезпечно». За словами голови ОДА, найстарішу споруду Закарпаття найближчим часом таки чекають реставраційні роботи. Почали шукати гранти, і ми знайшли грант. Зараз тут же має бути виготовлена спеціальна проєктно-кошторисна документація. Навіть з освітленням, так, щоб його навіть з Ужгорода було видно. Значить, все це, ви бачите, в якому це стані. Проект передбачає реставрацію центральної вежі, будівництво оглядового майданчика, укріплення стін, впорядкування та благоустрій території тощо. Марина Порошенко переконана, відреставрований замок зможе сприяти напливу туристів та отриманню нових надходжень до місцевих бюджетів.
Це дійсно така пам'ятка архітектури і історії України, якої немає аналогів в Україні, і дуже важливо нам її зберегти. Варто сподіватися, роботи, які запланували керівники краю, не відкладатимуть. Чиновники області до візиту дружини президента готувалися ретельно. Напередодні жителі міста мали нагоду спостерігати, як комунальники вночі мили та фарбували перила транспортного мосту, а на вході в будівлі облради пані Марину чекала червона доріжка, що виходила аж на вулицю. А також пусті парковки на площі Народній. На запитання, чи не вважає, що така підготовка надто за радянським зразком, дружина президента відповіла з гумором. Запах я сьогодні відчула навіть і так вже до свіже покрашеної підлоги. Було таке теж. Да. Але ну, треба до вас частіше приїжджати, я так відчуваю. Влада реально перейшла на місця. Я думаю, що це... Може, дещо це не так відчули і розуміють, але воно прийде обов'язково. Військова прокуратура Західного регіону України розслідує кримінальне провадження щодо організатора так званого приватного кордону на Закарпатті на прізвисько Доки. Нагадаю, його підозрюють в організації заволодіння в групі службовими особами Держземагентства в Закарпатській області через підставних осіб землями прикордонної смуги. Наслідок таких протиправних дій з державної власності вибуло понад 130 гектарів земель на кордоні. В ході досудового розслідування прокурорсько-слідчі працівники встановили дві приватні спостережні вишки вздовж лінії державного кордону України, які правопорушники використовували для спостереження за прикордонними нарядами Державної прикордонної служби. 16 лютого цього року вишки таки знесли, досудове розслідування триває. Нагадаю, наприкінці минулого року на Закарпатті проводили спецоперацію щодо виявлення контрабанди та власників земельних ділянок на кордоні. Головним підозрюваним тоді назвали Тілу Горвата на прізвисько Доки та чиновників Бараївського районного держземагентства. На Закарпатті Служба безпеки України викрила на хабарі посадовця поліції, причетного до кришування грального бізнесу. Встановили, що майор поліції організував механізм отримання хабарів за функціонування гральних закладів. Вимагав по 20 тисяч гривень щомісяця за кураторство та неперешкоджання в їх роботі. В разі несплати так званої данини посадовець погрожував бізнесменам відкриттям кримінальних проваджень та конфіскацією майна. Викриття протиправної діяльності посадовця поліції проводилось під процесуальним керівництвом прокуратури. 13 лютого у Мукачеві відбулось засідання виконкому. На порядку денному були 24 питання, серед них освітні, медичні, соціальні. Також чималої уваги приділили порядку денному розміщення реклами у місті. Відтак ухвалення рішення про демонтаж 73 об'єктів зовнішньої реклами та вивісок. Міське комунальне підприємство муніципальне поліція, вона дивиться до держання правил порядку розміщення вивісок у місті Мукачеві і прислав нам на стиль сідної підготували рішення для демонтажу об'єктів перед вами, які встановлені порушення. Прошу підтримати. Рішення підтримали. Тепер є підприємці, які в цьому списку повинні у 15-денний термін демонтувати рекламу. Конструкція типу сітілайту М-фото на вулиці Миру. Панно на огорожі готелю «Стар», ресторану «Пограч», хостел-центр за адресою площі Кирила і Мефодія, канцтовари та спортивні товари по вулиці Ілони Зріні та багато інших. Тим часом у документах жодної згадки, що демонтовуватимуть вивіски на об'єктах, які знаходяться у власності людей, близьких до представників влади. Чи відповідають там ці вивіски нормам, правил благоустрою, питання очевидно відкрите. Дали на виконкомі й дозвіл на розміщення рекламної конструкції, встановленої за адресою перехрестя вулиці Данила Галицького, Росвоївська вулиця Грабаря Ігоря. Нагадаю, встановлена була ця конструкція ще восени 2017-го. Тоді на ній не було жодних вихідних даних. Неодноразово наша редакція намагалась довідатись, у чиїй власності ця рекламна конструкція. Одному з запитів нам надали відповідь, що муніципальною поліцією був навіть складений припис. Проте на кого саме представники влади міста так і не відповіли. Потім на ще один наш запит представники влади відповіли, що заявку на розміщення цієї конструкції подали у ЦНАП 18 січня цього року, після серії скандальних публікацій та розголосу в ЗМІ. Про те, що рекламна конструкція без жодних вихідних даних, яка належить нібито невідомо кому, прикрашає нову кругову розв'язку в місті. І тільки зараз, 13 лютого, на засіданні виконкому винесли рішення, щоб його розмістили. Дивним є той факт, що борт встановили близько півроку тому без жодних погоджень, чи має право хтось у Мукачеві без дозволу влади встановлювати такі конструкції. Питання очевидно, втім, як кажуть друзям, все ворогам закон.
Представники громадської організації «Єдність краю» зробили заяви, в яких звертаються до влади міста з проханням навести лад з роботою у сфері благоустрою, муніципальної поліції та всього, що стосується співпраці влади та підприємців, яка часто буває не на користь останніх, при тому, що саме вони податками наповнюють міський бюджет. Далі пряма мова та звернення підприємців до чиновників у сподіванні, що ті їх таки почують. Хотілося б звернутися до наших співгромадян з проханням підтримати наші вимоги з урегулювання, значить, діяльності нашої влади. Питання стосується того, що 13 лютого поточного року відбулося засідання виконкому Бухарської міської ради, де було розглянуті листи муніципальної міліції стосовно демонтажу вивісок і реклами наших приватних підприємців. Що хотілося наголосити, що хотілося б нагадати нашим чиновникам, нашій владі, досить довгий час реклама, вивіски виготовлялися і робилися по тим правилам, які були раніше прийняті. Тобто ніхто не хотів нічого порушувати. На сьогоднішній день маємо 21 працівника муніципальної міліції, значить, які витрачають на рік більше 7 мільйонів гривень. От ви уявіть собі за ці гроші, скільки можна було зробити гарних справ у місті. Значить, зі слів товариша Романа, значить, вони більше 9 мільйонів здобули в бюджет за 2017 рік. Хоча ми дали запит більше неділі назад. А конкретизуйте, будь ласка, а що ви зробили? Ну, тобто, відповіді нема. А чому нема відповіді? Тому що ми впевнені в тому, що то все цифра дута, придумана. Ми рахуємо, що муніципальна міліція, так звана, вона діє поза законодавством України. І ми би хотіли, щоб на кінець мер Мукачева дослухався до жителів міста Мукачева, які його ізбрали на певний період часу, і щоб він працював у межах чинного законодавства. Питання. Звідки працівник муніципальної міліції з невідомо якою освітою, з невідомо якими знаннями фаховими, значить, наскільки ми знаємо, їх туди приймають взагалі без якихось умов, значить, може визначити, чи це вивіска, чи це реклама, її художню цінність, чи воно відповідає правилам, чи не відповідає правилам. Тобто тут, якщо розібратися, то виникає питання, чому Мукачівський міськвиконком опустився до рівня працівника муніципальної міліції, прислухався до його заяви і рішив зняти якісь там реклами. Завтра вони прийдуть до будь-якого мешканця і скажуть, нам не подобається ваш фасад, нам не подобаються ваші ворота, нам нічого не подобається, знімайте за свій рахунок. Шановні мешканці, цей безпреділ може торкнутися кожного, не тільки підприємців, а кожного мешканця міста Мукачево. Задумайтеся над тим, що доки влада може займатися такими питаннями. І в продовження теми раціонального використання коштів платників податків у Мукачеві 2017-му розпочали кілька масштабних проєктів, зокрема облаштування перехрестя Данила Галицького, Росвигівська, реконструкцію внутрішньоквартального проїзду на бульварі Гойди та ремонт інших доріг. Наші журналісти відвідали кілька об'єктів і те, що вони побачили, змусило замислитись. На що та як витратили кошти платників податків та чи будуть роботи доведені до логічного завершення, Світлана Комлєва продовжить. На ремонт дороги жителі вулиці Стара чекали давно. І ось наприкінці минулого року нарешті дочекались. Однак якість проведених робіт мукачівців не надто потішила. Ви бачите, що тут вирізано, там вирізано. Не доділи ремонт. Ну, який ремонт? Це що, називається ремонтом? Вже буквально через кілька днів після того, як встелили перший шар асфальту, на окремих ділянках його довелось відразу зрізати. Навірно, не страмбували добре. Машини ходили, возили грузові, тут і щебінь такої, може, і зарвало все це. Витратила місцева влада на реконструкцію цієї дороги у минулому році більше мільйона гривень. Продовжити роботи запланували і в 2018-му. Та спершу, мабуть, доведеться усувати недоліки попередніх робіт. Інший об'єкт, в який вклали більше півмільйона гривень, також вже піддався критиці.
Будівництво кільцевої розв'язки у Розсвигові – досить масштабний проект. Завершили його фактично наприкінці минулого року. Однак не пройшло і двох місяців. Асфальтове покриття тут вже вкрито ямами, вибоїнами та тріщинами. Як за такий короткий час асфальт вже встиг потріскатись, водіям незрозуміло. Ну, я тут не живу, тому я не можу там сказати, що я відчуваю від цього якийсь, скажімо, дискомфорт. А якщо б жив, то, напевно, не був би незадоволений. Треба якісно що робити. Задумка сама кольця непогана, тому що зручно для транспорту, але якість треба бажано було б краще. Місцеві кажуть, очевидно, для будівництва цієї кільцевої розв'язки влада найняла непрофесійних підрядників. Тим часом бюджетні кошти вже витрачені. Коли починають робити, уперед треба подумати, як то зробити. Або зробити качественно. Ми ще не навчилися робити роботу качественно. Неякісно, бо пілувалися, знаєте, за цілий рік. За цілий рік це робили. Все стояло так, знаєте, мало поробили, чуть-чуть поробили, перестали робити. Так що, то знаєте, у нас колись робить, треба почати і кончити. Якість цього об'єкта робіт на дуже низькому рівні. Я думаю, що і нашим мешканцям, і нашим гостям, які заїжджають в місто Мукачево, це показує, що ми або недолуго працюємо, або недолуго контролюємо, або наймаємо тих підприємців або підприємств, будівельних підприємств, які робили ці роботи, непрофесіонали. Багато претензій місцевих і до виконання робіт з реконструкції внутрішньоквартального проїзду на бульварі Гойди. За словами місцевих, тут стало ще гірше, ніж було до ремонту. Такої зробили восени, слухайте, що тепер кади по камінню ходимо. Я вже нові чоботи купила за 600 гривень, я десь проколола на той щебінь. І вже тепер ніч не зроблять. Тут виняли, тут той бетон, і люди по болоті ходили. Та й стали просити насипти то якогось. Та я з чоловіком приїхала вночі на таксі, та й пішла вон туди аж кругом по болоті, бо боялася, думаю, як упаде. Та си вивалює в болоті, то й все. Зроблено відсотків на 10-15, а півмільйона десь уже використано. На які цілі? Теж питання. Планували зробити реконструкцію внутрішньоквартального під'їзду, тобто там Гойди 2 і Гойди 6. І, в принципі, там би мало бути асфальтне покриття, я так думаю. Розрили цілу зиму. Ну, добре, я ще розумію, коли люди розпочинають роботу на початку весни і закінчують на початку осені. Я це розумію, через літо людям можна десь підсихати і так далі. А коли то через зиму і потім просто завести щебінь і залишити так об'єкт незакінчений і людям цілу зиму ходити. З нетерпінням чекають жителі цього мікрорайону і на ремонт вулиці Зеленої. Дорога проходить вздовж тутешнього ринку, тому тут щодня проходить велика кількість людей та їздять автівки. Єдине, що встигли зробити минулого року, засипати вже майже непроїзну дорогу щебенем. У прошлому році. В прошлому році була ужасна дорога, а тепер засипали і не йдуть завозити далі дорогу. Гроші закінчили. Гроші закінчили. Якщо брати об'єкт вулиці Зеленої, то використавши понад 800 тисяч і засипати вулицю щебню, проклавши бордюри, ну, це не тягне на 800 тисяч. Ремонт внутрішньоквартального проїзду на Сєченова під Опригори, роботи до яких у місцевих майже немає претензій. Однак витрачено на ці кілька сотень метрів більш як 1,5 мільйона гривень. Якщо брати чисто теоретично, то всі ці роботи, які проведені на вулиці під Опригори 5-7 і Сєченова, не вартують цих коштів. Як бачимо, про ремонт доріг Мукачеві не забувають. Інше питання – наскільки ефективно використовуються кошти платників податків. Це показує нашу некомпетентність у контролі над виконанням робіт підрядниками. Влада повинна розуміти, що кошти – це не кошти влади, це кошти наших мешканців. Як завжди я говорю, це кошти, які сплачуються
нашими мешканцями, які працюють на підприємствах, організаціях, сплачуються нашими підприємцями. Це кошти, які повинні використовуватися для забезпечення добробуту наших жителів. А на жаль, влада сьогодні використовує це так, як вона вважає за потрібне. Робити, а згодом переробляти, мабуть, поки лише так вміють працювати у Мукачеві. Та чи всі заплановані роботи доведуть до логічного завершення, поки питання часу. Якщо в Мукачеві міській скарбниці коштів на ремонти, в тому числі і доріг, достатньо, проте постає питання про їх ефективне використання, то в Мукачевському районі кажуть, грошей на ремонт нема. Попри обіцянки минулого року, переважна частина планів так і залишилась на папері. За зверненням жителів Мукачевщини, мої колеги відвідали кілька сіл району, якими шляхами доводиться їздити. Там чергове нагадування. Адже ця тема в останні кілька років не претендує на статус абсолютної новини. Дороги Мукачевського району далеко у не найкращому стані. У 2017 році їх капітального ремонту майже не проводили. Я навіть не знаю, наверное, мені стільки років ще немає в цій дорозі. Не проїдьте самі, подивіться, накільки жахливі в нас дороги. Накільки жахлива дорога від Лучок до Страбичова, а від Страбичова до Чорнова ще хуже. Проте який-не-який, але ямковий ремонт провели. Ні, ямковий ремонт був, але снігом він сходив. Мінімум, який планують зробити за 2018 рік – це середній поточний ремонт доріг. Давайте порахуємо, що це в грошах. На сьогоднішній день приблизно, я вам не можу сказати точно, тому що це треба робити проєктно-кошторисну документацію, але на сьогоднішній день, відповідно до збільшення там з мінімальної зарплати, вартості бітуму, вартості щебня, 1 кілометр дороги коштує десь приблизно 4 мільйони гривень. Проте, якщо робити капітальний ремонт з основою доріг, з дренажем, з новими узбіччями та знаками, то вартість 1 кілометру дороги сягатиме навіть 8-9 мільйонів гривень. Якщо порахувати, то на ремонт 235 кілометрів доріг Мукачевського району потрібно виділити 1 мільярд гривень. Як кажуть в Мукачевській районній державній адміністрації, таких грошей немає навіть у області. Закарпатська область розраховує отримати з митним експериментом, з грошима власними, ну, можливо, мільярд. Можливо. Це такий, я зараз, позитивний називаю показник. Проте власники автівок обурені, що нібито фінансування на дороги немає. Тому що розуміють, що навіть коли заправляють машини, сплачують податок на ремонт доріг. Саме більше обурює те, що в кожному літрі дизельного палива і бензину закладений податок на ремонт дороги. Ну, вже більше 10 років, який просто не використовується. Деякі жителі навіть не хочуть коментувати ситуацію з дорогами, оскільки вважають, що влада з думкою людей не рахується. Я розумію, що люди мають говорити, бо теж має і государство щось дивитися на це. Вони ж теж мають машини, їздять на машинах, а нічого не роблять. Перспективи фінансування на ремонт доріг на 2018 рік є, оскільки це перший рік, коли всі дороги районного значення передали адміністраціям. Також це перший рік, коли дорожній фонд передають не в службу автомобільних доріг, а на обласну адміністрацію. В цьому році ми отримаємо 50% дорожнього фонду, в 2019 році 75%, і починаючи з 2020 року ми будемо отримати 100% дорожнього фонду. Значить, приблизно 50% дорожнього фонду – це біля 30 мільйонів гривень. Тобто це вже, в принципі, не те, що хотілося, але набагато більше. З митного експерименту в цьому році повинні продовжити ремонтування дороги Кольчино-Пузняківці. Це для нас дуже важливо, тому що це така стратегічна дорога, яка дасть розвиток повністю того напрямку. Весь той кущ до Пузняківців, це і Верхньовизниця, і Кольчино, і Лісарня, і Тростяниця, Пузняківці. Це буде дійсно економічний розвиток. Тож ремонт доріг у планах є. Проте чи буде фінансування, чи плани так і залишаться планами – банально, але покаже час. Об'єднані громади Закарпаття отримають у власність землю вже в травні, згідно з графіком передачі земель у власність, затвердженим Держгеокадастром. Закарпатські об'єднані територіальні громади – Іршавська, Перечинська, Тячівська міські, Баранинська, Вільховецька та Полянські сільські – отримують землю вже цієї весни. Ця подія має стати важливим кроком для отримання громадами права самостійно розпоряджатися власними ресурсами.
Грудневе повінь 2017-го прорвала лівосторонню дамбу на річці Боржава. Під водою опинили сільгоспугіддя села Боржавське, що на Виноградівщині. У Боржавському тоді будинки не підтопило. От жителям села Вільхівка, що на Іршавщині, пощастило набагато менше. Їх оселі були під водою, рівень якої побив катастрофічні повені попередніх десятиліть. Велика вода спала, але місцевим доводиться жити у вологих кімнатах та в цвілі. Поки не отримали люди і обіцяної компенсації. Шанс у постраждалих від повені з'явився після робочої поїздки до Києва Геннадія Москаля, голови ОДА. На сайті обласної адміністрації оприлюднили інформацію, що Закарпаття отримає 25 мільйонів гривень на будівництво та реконструкцію дамб, з яких 10 піде на укріплення берегів та розчистку русла річки Боржава. Ірина Ковальчук слухала версії постраждалих. Це річка Боржава. Зараз вода в ній невелика та спокійна. А от 16 грудня 2017 року її рівень піднявся до рекордної позначки. І заручниками повені стали жителі села Вільхівка, що на Іршавщині. Минуло майже 2 місяці, а люди досі не оговталися від наслідків негоди. Підтоплені будинки не просохли, а мешканці живуть у вологих кімнатах та цвілі. У мене було так 1,20 метра у хаті. Нам і так нічого не допоможе. До вікон було в хатах, вже все почало обсипати. Приходили, складали акт. Ну, я знаю, може щось іще буде, я не спорю, може і буде дещо. Ну, або я кажу, найнамнич не дадуть, ну, просто не рублять у межах району, це області, це села, аби нас не топило. Крім того, грудневий паводок пошкодив дорогу на території сільської ради на суму 1,350 мільйона гривень. Загалом постраждало від великої води 217 дворогосподарств. Складено 82 акти, із них по 66 актах передбачено, передбачено компенсацію. Загальний розмір 1,037 мільйона. Місцеві кажуть, такі повені регулярні. Раз на 5-7 років підтоплює село, а поля набагато частіше опиняються під водою. Більше всього робить нам проблем дамба від села Боржавська. Вона стоїть перпендикулярно до ріки, вона зупиняє всю воду. Вся вода повертається до нас. Нам було обіцяно, що буде у нас створена та комісія. І вона буде працювати, прийдуть люди з Львова чи з Києва, і розберуться спеціалісти у комплексі, як запобігти дальнішому. Від паводку постраждала і Виноградівщина. У грудні минулого та вже на початку лютого цього року вода залила всю долину, а це майже 800 гектарів сільськогосподарських угідь, в основному теплиці. На щастя, будинки не підтопило. Сильно велика вода була, притікала десь 40 сантиметрів вище дамби. Ми як могли, з мішками вкладали, але що, ми не змогли, то воду, то велика вода була, не могли її зупинити. Пішов перелив через дамбу і десь у половина 12-ї мені подзвонили, кажуть, все, обірвало дамбу. Ми прийшли, тут вже було 30 метрів обірваної дамби. Тут прорвало, ми тут висаджуємо розсаду. Де ми будемо садити розсаду, як поля нема, можна сказати. Тут чим перший дощ, все, поле затоплено, вода на полі. Розсаду нема де садити. Маємо збитки, то що... Ми з того живемо. Люди не дочекалися допомоги від районної та обласної влади, вирішили взяти ситуацію у свої руки. Чекали і зробили тут у нас в кінці вулиці збори, зібралися. Кажемо, давай, все не буде діла, треба якось збиратися, щось робити, бо це не будемо чекати, нам треба саджати, щось пікерувати, все робити. Зібрали збори вечором в неділю, потім вранці пішли на сільську раду, до голови села збори і пішли збирати кошти. Зібрали кошти, договорилися з тракторами, з камазістами, своїми силами завозити щось. Повіщали, що 22 лютого відбудеться сесія обласної ради, на якій будуть виділені, бо в зв'язку з тим, що відбулося прорив, було складено дефектний акт. Указана сума, було зроблено смета восстановки робіт, але це все затягується, а нам через місяць треба вже приступати зараз до посадки овочів. І ми не можемо чекати. Прийшли ціле село здало кошти, дуже ми їм вдячні за все і допомогли нам. Зараз ми вже другий день стараємося відновити прорив. Дуже тяжко проходить відновлення за те, що йдуть опади, зараз зима і ґрунт дуже м'який. Машини не можуть ніяк довозити сюди.
Наразі на дамбі працює важка техніка. КАМАЗами завозять підсипні суміші. Місцеві своїми силами ліквідовують 30-метровий прорив. Але вирішення проблеми підтоплення Іршавського та Виноградівського районів має кілька аспектів. На річці Боржави в нас взагалі нема обліковано дамб на території Виноградівського району. Це все є валові насипи, захисні споруди, які спорудив іще колишні колгоспи. Тобто це не є по документах дамба, відповідно на них не можуть витрачатися гроші. Щоб взяти їх на баланс, на облік, хтось їх має передати. Колгоспів нема. Тобто ці захисні вали, які є вздовж Кам'яти і Боржавського, це не є дамби. Там потрібно, і вони йдуть не рівно, так як повинні йти дамби, а вони йдуть з різними петлями, з різними ухилами, вигинами. Відповідно, в такі споруди не можуть утримувати ніякі паводки. Там потрібно будувати дамби з проєктами, з нормальними руслоспрямовуючими об'єктами. Також провокують паводкові ситуації засміченість, адже місцеві скидають непотріб і плівки з теплиць прямо в річку, і як наслідок утворюються затори та значна замуленість дна каналів та річки Боржава. Це потрібно розчищати. Поки що ні у районі, ні в області, ні у водного господарства немає коштів на те, щоб розширяти русла річки Боржава. Плюс є багато земель. Основна шкода наноситься сільськогосподарським угіддям, які ведуть ризикове сільськогосподарське виробництво, пайові землі, які не мають державних актів чи не мають права власності, оскільки там заборонено. І будуватися, і сільське господарство вважається таке, як ризикове. Загалом кілометр 200 метрів. Таку ділянку дамби необхідно укріпити, аби уникнути паводків. А це великі кошти – приблизно 20-30 мільйонів гривень. Станом на тепер жодних рішень, жодних коштів по грудевому паводку до району і, наскільки мені відомо, до області не поступало. Кабінет міністрів розглядає. Є домовленість з Геннадієм Москалем, що 22 лютого будуть на сесії виділяти близько 100-130 тисяч гривень на укріплення лівосторонньої дамби річки Боржава. І місцеві жителі, і чиновники сподіваються, що кошти надійдуть найближчим часом і дамбу вдасться відновити та укріпити до наступної повені. А постраждалі від паводку отримують обіцяну компенсацію. На Закарпатті декларації про доходи подали вже 3 мільйонери. На початку року податкові декларації за 2017 рік оформили майже 15 тисяч осіб. Серед них і ті, які задекларували дохід в розмірі понад 1 мільйон гривень на загальну суму, трохи більше 5 мільйонів. За результатами декларування мільйонери мають додатково сплатити 232 тисячі гривень податку на доходи фізичних осіб та 13 тисяч військового збору. Кампанія декларування доходів громадян, отриманих у 2017-му, нагадаю, триває до 2 травня цього року. Насправді замкнене коло потрапила жителька села Букове, що на Виноградівщині, Мар'яна Чайпеш. На 34-му тижні вагітності вона потрапила в лікарню, де 4 дні була в комі, втратила дитину, перенесла кілька операцій і зараз кульгає на праву ногу. Діагнозу, який вказаний в виписці, недостатньо, аби вона отримала групу по інвалідності. Відповідна жінка не може отримати й пенсію. За 4 дітьми доглядати її вкрай складно, адже навіть відвести їх у садок завдання не посильне. Працювати так само пані Мар'яна не може. Щоб отримати сидячу роботу, треба мати підставу представити довідку. Ну і повертаємось до самого початку. Жінка фізично не дієздатна, а виявляється, діагноз і не такий страшний за документами. Подробиці життєвої історії пані Мар'яни та чи є вихід із замкнутого кола, чи потрібен традиційний розголос, аби хтось щось почав робити, дивіться далі. Мар'яна Чайпеш – 32-річна жителька села Букове на Виноградівщині, мати 4 дітей. Старшій дівчинці 11 років, а хлопчикам по 10, 7 та 3 роки. У квітні 2017 року родина очікувала на народження ще однієї дитини. Але 8 квітня минулого року жінці на 34-му тижні вагітності стало зле. І піднявся тиск. Чоловік пішов напроти, тут живе фельдшер через дорогу, сказав, що прийшла зміряти тиск. Вона прийшла, змірила тиск. Тиск був високий. І вона каже, треба визивати швидку, бо це недобре. І їдьте швидко в лікарню. Визвали швидку, приїхала швидка, дала мені укол вдома, зробили кардіограму. Ну, а тиск йшов вверх, так і голова боліла ззаді дуже. І тиск не падав. Того ж дня жінку швидка доправила до Виноградівської районної лікарні. Дали укол мочогонні якісь. Ну, моча йшла, а тиск ріс далі, мені далі погано було. І вже до того дійшло, що аж тошнота була.
до тошноти, і я кажу, хочу рвати. Він каже, та рвіть, набігся, звертайте, рвіть. І я вже тоді, як свідомість втрачала. Ну, чим чула на коридорі, коли чоловіка відправляв, бо він каже, найможе лишаюся, треба аптечку, що треба, я біжу, купляю, робіть кесарів розтин оперативно. Він каже, ні, нічого не треба, все добре. Іди, каже, додому. Кажуть, тут повне відшарування плаценти, що робити далі? І я вже відтоді нічого не пам'ятаю. Чоловіка В'ячеслава Чайпиша відправили додому, а вранці 9 квітня 2017 року, коли приїхав до дружини, їй вже робили кесарів розтин. Ну, дитина була б жива, тому що коли мене лікар відправляв додому, я питався у нього, а серцебиття дитини ви чуєте? Усе нормально? Він сказав, так, все нормально, ви можете їхати додому, а вранці опорас нема дитини і жінка погана. Як так? Вони... Лікарі приховують цей факт, навіть що був у жінки інсульт. Тому що якщо вони не будуть приховувати цього факту, то тут буде 100% їхня вина. Того ж дня пані Мар'яні зробили другу операцію – видалили матку. Дозвіл, на яку письмово дав чоловік, бо дружина була у комі. Йшла велика крововтрата. І вони казали, матку треба удаляти. Добре, зробили ту операцію, а щось там полишали залишки крові, гематоми, то все, вони так мене зашили. А коли кров доливали, відмовили нирки обі, нирки не працювали. Так мене перевезли туди, 6 днів возили мене на гемодіаліз, аби запустити. Казали, що якщо вже не запустяться, треба пластмасу ставити, бо не йде до доброго. Ну, а слава Богу, запустилися нирки. Через 2 дні непритомну жінку перевезли до обласної лікарні в Ужгород. Там лежала 2 дні в комі, і потім, як я прийшла до себе, бо я в реанімаційні знаходилася, і теж я тіла не відчувала. І я кажу їм, що з моїм тілом, мене паралізувало повністю, чи я тіла не відчуваю свого, ні рука, ні нога, ні мови не було. Нічого, мене паралізована права сторона була. В обласній лікарні жінці знову стало зле, і її прооперували вже втретє, аби уникнути повторного інсульту. Швидка допомога здала мене тут. Нашим лікарям кажуть, ставайте на учет у нефролога, в невропатолога і в окуліста, бо мене і на око, я не бачила праве око. То, слава Богу, все вернулося до себе, ну і в невролога нашого ставив на учет. І відтоді ходимо по лікарнях Ужгород, Хуст, у професора Ороса, у Булецю професора, і толку ніякого. Не пишуть нормальний діагноз, і час тянуть, буде, каже, зробимо, і вже 10 місяців вони нічого не роблять. Зараз Мар'яна Чайпиш почувається краще. Постійно приймає ліки, аби нирки працювали нормально. Але ходити їй дуже важко. З палицями, та й ну так, без палець вдома. А інакше ви ухажуєте? Так, присідаючи ходжу. Нам лікар казав, Тисанчин Андрій Васильович, що має бути інвалідність, тому що вони вже дійшли, що всередині перерізали нерв при 3 операціях тих, ну неясно при які, коли. І за то той нерв відповідає за стегновий м'яз, і за то воно не держить. Вже майже рік пройшло, жінка вранці встане, пару кроків нормально зробить, а потім все, потім хремає. Вона в далекій відстані, вона ходити не може. Прогнози лікарів про відновлення функціонування правої ноги невтішні. Тому вирішили отримати групу по інвалідності, аби отримувати пенсію. Знаю, що як ви комісію не проходили. Не проходили, бо не назначали нам ні комісію, нічого. Були написали один листочок, ну, Булеця дав, був заключення із Киричанином Іван Івановичем з Ужгороду. І там були ну, штампи ті, що якби на комісію. Вони мене відправили до травматолога в Ужгороді, в 5-й кабінет. Той травматолог позабирав від мене, каже, давайте свої виписки, то все, що там ви проходили. Я дала йому, там був і той листочок у карточці мою. Він той листочок виняв, каже, ви що, за бабло прийшли робити групу, чи що вам тут треба дописати? Кажу, мені нічого не треба дописувати, я хочу ногу здорову між дітей мати. Мені не треба дописувати, я вже маю. Він каже, ясно. І той листочок взяв, забрав, поставив собі у карман і все.
відтоді нічого не є. А без того листочка не можна пройти комісію. Жінка показала виписки з районної та обласної лікарень, де не вказано, що у неї був інсульт, що вона 4 дні була у комі, а результат МРТ взагалі загубився. А що стосується обмеження у пересуванні, діагноз недостатній для отримання групи по інвалідності. Більше того, пані Мар'яні важко доглядати за 4 дітьми. Вона не може водити менших у садочок, аби повернутися на роботу. Причому на попередньому місці роботи жінка вже не зможе працювати. А щоб отримати сидячу роботу, треба мати підставу – представити довідку про інвалідність. Ті не можуть, не хочуть присвоїти групу. Тут тясно, видно, око мені треба лікаря, що вона ж інвалід, тим більше як голова ще інвалідської організації, та я знаю, що займається захистом прав інвалідів. І тут явним оком видно, що вона інвалід. А чому не хочуть призначити? Бо якщо б призначили їй групу інвалідність, це цим би підтверджено, що вона стала інвалідом із-за вини лікарів. А хто комісію ВТЕК, то треба проходити комет. А в комісію ВТЕК теж самі призначають лікарі. І лікарі теж самі, вони, як кажуть, замкнуте коло. Спробували з'ясувати подробиці історії хвороби Мар'яни Чейпиш у Виноградівській районній лікарні. Якщо вам потрібна така інформація, будь ласка, задавайте запити офіційні. І якщо ми будемо мати дозвіл від родичів, тоді надамо інформацію. Тому що розголошувати інформацію з приводу діагнозів не має права медичний працівник. Родина Чейпиш у травні 2017 року звернулася до правоохоронних органів. Я написав заяву проти лікарів Виноградівської районної лікарні. Ну, у нас наряд приїхав до нас додому, заяву у нас прийняли, все як положено, все як має бути. І що? Абсолютна бездіяльність. Просто прийняти міри до лікаря пологового відділення Виноградівської лікарні, який, на його думку, неналежно виконує професійні обов'язки. Наслідок недбалого до них ставлення, що призвело до смерті його на новородженій дитини. Різко погіршення стану здоров'я його дружини Чейпиш Мар'яни Михайлівни у зв'язку з нещасним проведенням операції. Ну, подальше проводиться досудове розслідування за ознаками статті 140 частини 1, тобто як неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником. Невдоволена бездіяльністю слідчих, Мар'яна Чейпиш звернулася в місцеву прокуратуру в січні цього року. Нами за її заявою вивчено стан досудового розслідування у кримінальному провадженні. Було виявлено, що таке тривало з порушенням вимог КПК, у зв'язку з чим прокурором з метою якнайшвидшого прийняття кінцевого рішення внесено вказівки та скеровано лист на ГУНП щодо притягнення винних до відповідальності. Наразі лист на стадії розгляду, а родина збирає гроші, аби обстежити Мар'яну Чейпиш у незалежному медзакладі за межами області, встановити діагноз і рухатися далі, претендувати на групу і шукати роботу відповідно до фізичних можливостей. Паралельно добиватимуться справедливості Феміди. Як складається історія цієї жінки, ми обов'язково розкажемо в наступних випусках, ну і до інших подій. Розвиток туризму – пріоритеті на Закарпатті. Про це чуємо і від чиновників, і від підприємців. Берегівщина для його розвитку має всі передумови. Залишилось зробити всього нічого, іронізують місцеві, відповідну інфраструктуру та надати відвідувачам належний рівень сервісу та комфорту. Берегове містечко поблизу українського угорського кордону, тож не дивно, що заклади громадського харчування долучилися до тижня угорської кухні на Закарпатті. Бограч або бабуляш, теж немножко остренький суп із м'ясом, з овочами і з перцем. Бограч готується в нас з картошками, бабуляш з домашніми кльосками і з фасолями. Теж оба супа немножко остра. У лоці печення. Натуральне свине м'ясо стушене з цибулями, з чорним перцем посипане. Дуже хороший смак дає до нього. Або чілі по-будайськи теж. Телячі м'ясо з кукурудзою, з горішками, теж немножко остренька страва. Смачна, натуральна домашня така кухня. Бограч? Ну, може бути? Термальні джерела – родзинка туристичного Берегова. Добре. Люблю плавати, особливо без тата. Приїхала теж з лікувальною ціллю, то я на перший рік сюди приїжджаю і зрушення бачу щодо опоро-рухової наших органів. Дуже добре на сустави, на всі, на опорно-руховий апарат дуже добре допомагає, особливо людям старшим. Для сердечно-судинної системи, дуже добре для нервових захворювань. Нам усім в організмі не вистачає, у більшості кремнію він
сприяє омолодженню організму. І, скажімо, в такому в деякі з термальною водою він дає дуже гарний ефект. Особливо для зняття стресів, зняття нервової напруги, ну настільки підняття загального тонусу. Джерела термальних вод – це є самий яскравий і чудотворчий магніт, який притягає туристів, незважаючи на всі проблеми і недоліки нашого економічного стану, в цій справі я бачу дуже велику перспективу і впаки буде будуватися ще один аквапарк у нашому місті. Чекаємо інвестора, щоб змог закінчити свою справу. Я дуже надіюся, що до кінця 2020 року ми зможемо ввести в експлуатацію та використовувати для доходів і для привабливості нашого міста. Соляна кімната для тих, хто хоче оздоровитися, а у кого проблеми з верхніми дихальними шляхами, і підлікуватися. Сіль попередньо підготовлена, іонізується, розпилюється, і при вдиханні активуються обмінні процеси в організмі, підвищується імунітет, виводяться токсини, іде розжиження відкладень, які є у нас в дихальних шляхах, противовірусний, антибактеріальний ефект, імунозміцнюючий ефект. Берегівщина – виноробний край, де популяризується винний туризм. Воно все добре, але ми бажаємо продегустувати для того, щоб визначити, що ми будемо замовляти в ресторані, під що. Ну, це вже більш терпкіше, бо вони всі ординарні, тобто прості вина, невитривалі. О, ну, принаймні ті, що ми пробуємо. От це віно під м'ясо. Фестиваль віна, фестиваль виноробів. Організаторами цього заходу будуть винні рицарі і фахівці винороби. 6, 7, 8 та 9 березня 955 років буде мати берегу у травні цього року. 24, 25, 26 травня відбуватиметься святкування Дня нашого міста. Знайомляться нашою культурою, нашим містом і зможуть взяти участь у наших заходах. Тому числі і 26 травня дуже цікава програма шоу «Стронгмен». Контингент туристів різновіковий, але домінує сімейний відпочинок. Географія відвідувачів, крім закарпатців, кияни, львів'яни, трохи менше з інших регіонів країни. А з-за кордону найбільше угорців. У меншій кількості – німці, поляки, чехи, вихідці з України, які виїхали в Ізраїль. Готель заповнений десь в несезон відсотків на 80 і 100% заповнений в сезон. Щомісяця від 2 до 3 тисяч гостей відвідують місто. У рік у середньому 250 000. Це дуже велика перспектива, але нам ще потрібні ресурси вкладувати, ми потрібні інфраструктуру будувати. Не у кожній оселі є централізоване водопостачання, каналізація, і тому всі наші доходи будемо повертати у інфраструктуру нашого міста і будемо будувати так, щоб комфортно жилося і туристам, і мешканцям нашого міста. Також у планах упорядкувати парковки, щоб розвантажити центр міста. Ремонт доріг, освітлення вулиць тощо. Крім інфраструктури, є ще одна перешкода для розвитку туризму – кадровий голод. Адже кваліфіковані працівники вже давно за кордоном, а наявний склад не забезпечує відповідного рівня надання послуг в індустрії гостинності. Ми провели навчання екскурсоводів по Закарпатті. У нас було 25 чоловік, які закінчили. Тобто цього року вже буде мати більше екскурсоводів. І цього року плануємо зробити ще одне навчання або вже двомовне навчання, щоб і на українській, і на угорській мові вони могли екскурсувати.
проводити. Перспектива Берегова за туризмом. Але за підтримки держави, яка повинна законодавчо врегулювати всі питання щодо оподаткування об'єктів, які займаються туристичною рекреаційною діяльністю, та приплідні співпраці місцевої влади, підприємців і мешканців, аби спільно просувати бренд міста. Продовження теми туристичної. Ледь не щодня чуємо повідомлення про те, що в горах шукають туристів, спортсменів, любителів гострих відчуттів. Засніжені гірські вершини щороку приваблюють тисячі спортсменів-екстремалів, шукачів пригод та просто охочих помилуватись природою. Гори зачаровують, тим вкраса може бути і небезпечною. Більше про те, яка небезпека чатує на відпочивальників на гірських схилах, тож візьміть до уваги, адже береженого Бог береже. Відео, де лижник зриває лавину на горі Жандарм, облетіло інтернет за лічені години і вже стало таким собі посібником для екстремалів та любителів. Оцінку діям відчайдушного лижника дає професійний фрірайдер з Києва, який не просто їздить сам, а й вчить цьому інших. Це називається елемент скікат, коли гід навмисне провокує схід лавини, але тоді гід лишається в верхній точці над лавиною. Коли гід опиняється в лавині, попри те, що він з неї виїхав, це не скікат і це не є зумисне запускання лавини. Скікат виконується завжди на вершині схилу, в точці відриву лавини. Тобто гід, який знає рельєф, гід, який знає місцевість, він знає, де ця лавина відривається. Він завжди з ювелірною точністю, як хірург, проїжджає по цій лінії, він лишається там, де лавина відірвалась, а лавина сходить вниз безпечно, він розвантажує схил для групи. Такі ситуації у горах не рідкість. Ті, хто не любить їзду по підготовленим трасам, повинні знати, на схилах будь-якої миті їх може наздогнати лавина. Я не знаю, яка там була погода. Я знаю, що це було після якоїсь негоди, так само, як тут кілька днів тому було тут на Боржаві. І те, що він зробив, просто він зірвав лавину по дуже великій площі, якщо так аналізувати вже детальніше, і колеги, які ми з ними це обговорювали, був неправильний заїзд, і те, що він виїхав, це просто удача. Тобто йому пощастило тільки за рахунок майстерності і професійності виїхати з лавини. Це теж допустимо, райдери втікають від лавини. З необхідного обладнання, засоби зв'язку, лавинний щуп, лопата, шолом. Без такого екіпірування цим краще не займатись, радять професійні фрірайдери. Фрірайд – це не катання по пухкому снігу тільки. Пухкий сніг – це як бонус, це як новорічний подарунок. А переважно це жорсткий, задутий сніг, бетон або такий передутий сніг. Ну, одним словом, сніг дуже різний, твердий, льодований, залідований, з застругами. Оце фрірайд. Тобто ти мусиш вміти бути універсальним солдатом. Екстремали кажуть, на Закарпатті найкращі місця для фрірайду. Саме тому і їдуть сюди щороку. Адже емоції від таких спусків самих вершин просто зашкалюють. Ти, якщо достатній кут, достатній уклончик, і якщо ти раптом таки попадаєш на цей бонус, на пухкий свіжий сніг, це вільне падіння в невагомості. Ти тільки легенько притримуєш кантами свій снаряд, лижачи сноуборд, і далі повна свобода. Тобто відчуття легкості, відчуття польоту, відчуття як стрибок з парашутом. Катаємось на сноубордах, на лижах фрірайд, бо тут насправді дуже круте місце. По-перше, прекрасне село, тут немає такого урбанізму і індастріалу, як в інших, там Буковель, наприклад, або в якихось інших місцях. От, тут прекрасне село і прекрасна можливість покататись по відкритих горах. Тут більше свободи, більше волі, більше адреналіну і взагалі приємно дуже. Кожен лижник повинен враховувати погодні умови та свій рівень підготовки, перш ніж вирушити в гори, радять рятувальники. Ну і, звісно, не рекомендують самостійно спускати лавини. Якщо в цьому виникає потреба, займаються цим рятувальні служби за допомогою спеціальних засобів. На даний момент є дуже багато є карнізів, які потім спускаються, і так само виникає лавина. Але ну, лижників це не зупиняє, вони надалі йдуть для екстриму, можна так сказати. В них це дуже їм потрібно для відео. Вони знімаються, незалежно навіть від того, чи це небезпечно чи ні. Ще один небезпечний фактор як для фрірайдерів, так і для туристів, які подорожують гірськими схилами – сильний туман. В таких умовах легко втратити орієнтир. І тоді без сторонньої допомоги не обійтись. От недавно у нас був випадок. Туристична група в складі 10 чоловік піднялася на гору Гимба, які хотіли спуститися по схилу на водоспад Чипіт. Але був сильний туман, видимість буквально була метрів 5-10. Вони заблокали і почали спускатися не на Шипіт, а почали спускатися на Березники. А це буквально, ну якщо йти швидко, це дуже довгий час потрібно йти. Особливо зимою, коли швидко темніє,
Вони заблукали, потім поступив виклик до нас в службу, і ми вже піднімалися наверх і спускалися за ними для того, щоб їх знайти і доставити знов на низ. За словами рятувальників, більше губляться туристи на Рахівщині. На Міжгірщині такі випадки поодинокі. На щастя, цього року обійшлося і без серйозних травм. Якщо щось таки стається, вони швидко приходять на допомогу. Ми можемо використовувати дані сани. Вони є для незначного транспортування людини. Тобто ми ложимо людину на сани, перекріпляємо її, і один лижник може її транспортувати на низ. Якщо в разі чого сталася серйозна ситуація, тобто наверху в нас є спорядження як АКЯ або Тамаган, це вже більш кваліфіковані спецзасоби, можна так сказати, на яких ми транспортуємо вже важко травмованих людей. Та попри усі застороги, любителі гір та адреналіну піднімаються на вершини, шукають та знаходять нові маршрути, ну і, звичайно, радять іншим не відмовляти собі у задоволенні, ставати на лижі та вирушати у гори. Оцей участок називається Труба, далі Буковий ліс, а далі Пухлячок на Гембі. Мало людей, багато снігу, новичкам хто падать не больно. А так, ну що вам казати, вставайте на лижі, вставайте на доску, поїхали. Вже цієї суботи Закарпатський обласний театр драми та комедії дав першу виставу в Хусті. П'єса «Наталка Полтавка» пройшла за повним аншлагом. Всі квитки давно розпродали. 17 лютого Закарпатський обласний театр драми та комедії розпочав нову сторінку своєї діяльності в столиці Карпатської України, в місті Хуст. Новостворена трупа театру представила прем'єрну виставу «Наталка Полтавка» за мотивами одноіменної п'єси Івана Котляревського на музику Миколи Лисенка. Серед перлин прем'єри – своєрідне аранжування, нестандартні декорації та самобутні костюми. Бог з'єднав вас чудом. Нехай же благословить вас своєю благостю. Нагадаю, після того, як Мукачівська міськрада вилучила будівлю Закарпатського обласного театру драми та комедії, обласний театр із Мукачева перейшов до Хуста в колишнє приміщення районного будинку культури. Цього року за кошти Державного фонду регіонального розвитку та місцевого бюджету тут проведуть капітальний ремонт із модернізацією зали, оркестровою ямою, добудовою адміністративних будівель. Перенесення обласного закладу до Хуста надасть потужного культурного розвитку цьому місту, кажуть хустяни, яке за більшістю параметрів давно вийшло на друге місце в області після Ужгорода, кажуть місцеві. Тож, гарних вражень та тільки позитивних емоцій на весь тиждень наступний бажаю. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Миру та добра на весь тиждень наступний. Побачимось. Нові випуски новин та програми шукайте на сайті mstudio.net.ua, на нашій сторінці Facebook та в мережі YouTube. Ну і дзвоніть нам за телефоном довіри 067 311 72 77.